Свято Незалежності країни завжди особливе. Україна, рідна, мила, не маєш спокою ніколи. Яка в тобі страшенна сила, що й досі ти терпиш в неволі. Урочисті заходи, присвячені Дню Незалежності та Державного прапору України, відзначили і в Хусті. Відкрили свято гімном України в виконанні хору працівників культури району. Опісля хвилина мовчання, якщо над тим, хто віддав за волю життя. Без сумніву, це був нелегкий період для нашої країни, як і для кожного із нас тут присутніх. На українців чекає ще багато випробувань та розчарувань. В історії дуже мало прикладів, коли перетворення держав відбувалося швидко. Тож, давайте разом із вами бути налаштовані терпляче та оптимістично. Учасникам АТО кращим працівникам у різних сферах вручили грамоти та подяки, як районні, так і обласні. Передали на урочистостях і відзнаки президента України. Яскравих барв святкуванню Незалежності додав концерт за участі місцевих талантів та заслуженої артистки України Мирослави Сливки. Не вразити присутніх і театральна вистава Народного театру імені Всеволода Майданова. Насамкінець усі помолилися за Україну, за її спокій та краще майбутнє її народу.